Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Мене звуть Юліан Аксьонов. І сьогодні в нашому ефірі незвичайна студія. Ми знаходимося в будівлі обласної держадміністрації, де маємо змогу поспілкуватися з головою держконцерну «Укроборонпром» Юрієм Гусєвим. Вітаю вас, пане Юрію. Пане Юліане, вітаю вас. Ви в Одесі вже не вперше. Скажіть, будь ласка, чим так цікава одеська оборонка вашому концерну? Які саме підприємства ви можете виділити як перспективні? Ну, я хочу почати з того, що я дуже люблю Одесу. Я сам з Херсону і з дитинства подорожую з Херсону до Одеси, тому що у вас неймовірне місто і чудовий регіон. Чому ми приділяємо особливу увагу Одеському регіону і півдню України? Тому що тут сконцентровані підприємства морської галузі, зокрема, «Зарямашпроект» в Миколаєві, Миколаївський суднобудівний завод, в Херсоні суднобудівний завод «Палада». А якщо говорити про Одесу, то це Одеський авіазавод, підприємства «Шторм», «Граніт». І в цьому сенсі, безумовно, нам потрібно рухатись в контексті корпоратизації і глибокої реформи «Укроборонпрому» для того, щоб робити наші підприємства більш ефективними. Питання щодо Одеського авіазаводу. Ви там були, і саме я задавав вам питання про гелікоптери. Тоді ще такий галас здійнявся, ірокези, казали, вони старі, потім казали, що ліцензії нема. В результаті, що є сьогодні у Одеського авіазаводу щодо перспектив випуску гелікоптерів? Ну, з цього приводу були слухання в парламенті, в Комітеті національної безпеки, оборони і розвідки. Сьогодні ми проведемо нараду за участі представників інвестора. Затверджена керівництвом Одеського авіазаводу і представниками інвестора дорожня карта реалізації цього проєкту. Сьогодні я проконтролюю виконання цієї дорожньої карти з боку керівництва Одеського авіазаводу. Ну і послухаю те, що нам скажуть інвестор на підтвердження тих документів, які підписані. Про модель гелікоптера все-таки можна зараз сказати чи ні? Я думаю, що це краще залишити до реалізації проєкту, тому що дійсно навколо цього вже було багато різних думок, чуток, маніпуляцій. Ми хочемо досягти результату. І хочу підкреслити, що реалізація цього проєкту не передбачає виділення коштів з бюджету. Це інвестиційний проєкт інвестора, який погодився інвестувати в крупновузлову збірку гелікоптерів на базі авіаційного підприємства в Одесі. І сьогодні якраз ми проведемо нараду з цього приводу, де побачимо всі перспективи, можливості і загрози, можливі загрози реалізації цього проєкту. Тоді ж ви казали на тому самому підприємстві, що ви пропрацьовуєте з Одеським політехнічним університетом питання підготовки кадрів для авіабудівництва. Зараз це на якому етапі? Ми говорили не лише для авіабудівництва, ми говорили інженерних кадрів, тому що, на жаль, можемо говорити про те, що середній вік конструкторів на підприємствах «Укроборонпрому» більше 60 років. Це означає, що нам потрібно виховати нове покоління інженерів-конструкторів для оборонки в майбутньому. І сьогодні я вже можу сказати, що є концепція і заплановано проведення наприкінці червня, на початку липня окремої конференції, міжнародної конференції з інновацій в оборонно-промисловому комплексі в Одесі. Саме це ми обговорювали попереднього разу в Одеському національному політехнічному університеті. Я сьогодні буду бачитись керівництвом цього чудового вищого навчального закладу, і ми поговоримо про те, як, залучаючи науку, залучаючи ті розробки, які роками, можливо, ніхто не знімав з поличок, використати для просування оборонно-промислового комплексу України. Використати для того, щоб рухатись вперед інноваційно, науково-технічно, для того, щоб відслідковувати, аналізувати тренди, які на глобальному ринку озброєння відбуваються. Хочу сказати, що ми навчальний курс запустили вже з Київським політехнічним інститутом імені Сікорського. І цей навчальний курс спрямований, власне, на формування нового покоління інженерів-конструкторів. Ми запустили школу інноваторів разом з Київською школою економіки. В рамках Київського політехнічного інституту, за моєю пропозицією, створюється інститут провідних оборонних технологій. І це все те, що ми маємо робити для того, щоб українська оборонка завжди була конкурентно спроможною на глобальних ринках і була дуже сучасною і ефективною для Збройних сил України. З тих проєктів, що ви назвали, чи можете ви сказати, як саме там проходить навчання, чи якісь певні льготи, і як саме
змусити людей, які вже вивчилися, працювати в українській оборонці, а не їхати за кордон? Як проходить навчання? Ми говорили під час якраз презентації курсу. Курс зараз триває. Через карантинні обмеження він переважно в дистанційному форматі. Зараз відбувається. На курсі беруть участь на сьогоднішній день представники підприємств «Укроборонпрому». Це більше 50 представників, які долучились до першого курсу, до першого пілотного курсу інженерів-конструкторів, який ми робимо разом з Київським політехнічним інститутом імені Сікорського. І, власне, я переконаний, що створення інституту провідних оборонних технологій в рамках Київського політехнічного інституту буде ще одним кроком для того, щоб сформувати екосистему інновацій в оборонно-промисловому комплексі. Якщо говорити про те, яким чином мотивувати людей залишатись, то тут є кілька важливих моментів. Перше, це безумовно гідна оплата праці. І ми сьогодні працюємо, і можу сказати, що станом на 1 травня у нас зменшилась заборгованість по зарплаті на підприємствах «Укроборонпрому». Якщо порівнювати з 1 січня цього ж року, ми зараз маємо вже підтверджені результати, які свідчать про збільшення прибутку в минулому році в 2,5 рази в порівнянні з 2019 роком. І працюємо над тим, щоб підвищувати зарплату на наших підприємствах, для того, щоб вона була конкурентною, для того, щоб люди хотіли залишатись в Україні і працювати на оборонно-промисловий комплекс України. Ну і друга дуже важлива частина цього питання – це, безумовно, стати внеском в посилення обороноздатності нашої країни. Це особливо важливо зараз, коли наші герої продовжують захищати нашу незалежність на Сході. Це особливо важливо, коли ми бачимо скупчення військ країни-агресора біля державних кордонів і на тимчасово окупованій території Криму. Це особливо важливо для майбутнього нашої держави. Ви вже казали про реформування «Укроборонпрому». Давайте детальніше проговоримо, що воно собою передбачає і навіщо реформувати, задля чого? «Укроборонпром» був створений в 2010 році. В 2011-му був схвалений відповідний закон, який затвердив структуру управління державним оборонно-промисловим комплексом в вигляді державного концерну і підприємств, які включаються до державного концерну або виключаються відповідними рішеннями уряду. Наша пропозиція, яка сьогодні виписана в законопроекті 3822, який пройшов успішно перше читання в парламенті наприкінці січня, полягає в тому, щоб створити групу компаній, які фактично будуть холдингами, які будуть управлятись за сучасними методами корпоративного управління, які зможуть забезпечувати трансфер технологій, створювати спільні проекти, програми і підприємства з нашими міжнародними партнерами, які зможуть виходити на глобальні ринки фінансів і ставати конкурентно спроможними. В світі багато підприємств, які є частиною глобального ринку озброєння і оборонно-промислового комплексу різних країн. І державні підприємства, або в деяких випадках навіть унітарні підприємства, це та форма, яка не дозволяє реалізовувати і давати відповідь на цілу низку викликів, які сьогодні є в сучасному світі. Тому корпоратизація, створення ефективної системи корпоративного управління і, безумовно, співпраця з нашими міжнародними партнерами, які вже багато років підтримують Україну і готові з нами рухатись вперед в оборонно-промисловому комплексі. Болюче питання – боєприпаси. Луганський патронний завод ми втратили, виробництва зараз немає. Але скажіть, будь ласка, які перспективи? Сьомий рік війни, нас немає. Ми закуповуємо усю номенклатуру стрілецьких боєприпасів і артилерійських. У нас не вистачає 152-х, я вже не кажу про перспективне для нашої України 155-й. І бачимо, як наші сусіди турки за 25 мільйонів побудували за рік завод. У нас можливо таке? Звичайно. Можу лише сказати про те, що ми зараз на стадії погодження договору про створення такого підприємства з однією з країн, яка підтримує Україну. І після підписання ми зможемо говорити про конкретні терміни.
Те, що завод такий потрібен, сумніву ні у кого немає. Те, що це питання стоїть на контролі і в Комітеті національної безпеки, оборони і розвідки, те, що це питання стоїть і в Офісі Президента, теж говорить про важливу увагу до вирішення цієї проблеми. Тому я можу лише сказати, що ми очікуємо, що протягом місяця ми зможемо анонсувати вже конкретні терміни реалізації цього важливого завдання. Ми кажемо про виробництво яких боєприпасів? Ми кажемо про широку лінійку боєприпасів різних калібрів і боєприпасів калібрів радянського озброєння і боєприпасів калібрів натівського озброєння. Якщо вже торкнулися Турції, туди їздив президент, підписано багато меморандумів. Перспективи нашого співробітництва у безпілотних технологіях та корветах типу «Ада». На якому зараз етапі, що вам відомо, які перспективи? І дуже важливе питання. Анонсувалася поява спільного підприємства України, Турції по виробництву тих самих байрактарів, але ми бачимо, що ВМС закуповує нову партію, їх виробляють в Турції. Чи побачимо ми таке в Україні виробництво? Післязавтра я вирушаю до Туреччини на зустріч з паном Халіком Байрактаром. Для того, щоб обговорити ці та інші питання, тому що Україна-турецька адженда військово-технічного співробітництва, вона є широкою, вона стосується дуже багатьох сфер співпраці і в авіації, і в безпілотних літальних апаратах, про які ви говорите, і в будівництві корветів, і в двигунобудуванні і так далі. Тому зараз сформовані робочі групи за результатами засідання стратегічної ради на рівні президентів України та Туреччини, яка відбулася близько місяця тому в Стамбулі. Я брав участь в цьому засіданні. Я доповідав нашому президенту по тим напрацюванням, які у нас сьогодні є. Одразу після нашої з вами зустрічі відбудеться засідання на рівні «Укроборонпрому» і відповідної агенції Туреччини в дистанційному форматі для того, щоб підвести підсумки тієї роботи робочих груп, які працювали на протязі останніх тижнів для реалізації спільних проєктів. Тому ми активно працюємо над тим, щоб досягати спільних результатів і посилювати обороноздатність України і розвивати оборонно-промисловий комплекс нашої держави. Літакобудування. Бачимо, Антонов звітує про те, що збираються корпуси, навіть показують нам. Три є замовлення від Міноборони на Ан-178, є замовлення МВС Перу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз сказати, що українське літакобудування просинається після глибокого сну? Я думаю, що це лише перші кроки. І те, що відбулось за участі під патронатом і за повної підтримки президента України Володимира Олександровича Зеленського наприкінці грудня минулого року, коли в його присутності було підписано історичну угоду, на жаль, історичну, тому що насправді літаки для Збройних сил на підприємстві «Антонов» мали б будуватись, починаючи з першого року незалежності. Це сталося на 30-й рік незалежності. Сьогодні цей проєкт активно реалізовується. Ми наприкінці травня плануємо вже отримати фюзеляж першого літака. Все рухається за графіком. Я регулярно відвідую державне підприємство «Антонов» і тримаю на контролі реалізацію цього важливого проєкту. Чому він важливий? Не лише тому, що це перші кроки для відновлення взагалі цілої галузі. Тому що це хороший знак для наших партнерів, що українська галузь авіабудівництва відновлюється, відроджується і стає потужною. Ми це говорили на багатьох зустрічах з нашими міжнародними партнерами, які цікавляться тим, що сьогодні виробляє Україна в авіаційній галузі. І сьогодні успішна реалізація цього проєкту – це подальші замовлення для Збройних сил, це подальші замовлення на глобальних ринках для інших країн, і це ще один крок для розвитку нашої дуже важливої стратегічної авіаційної галузі. Скажіть, будь ласка, є перспективи локалізації виробництва певних видів озброєння в Україні? Зараз ми бачимо, як Дану, чеську САУ випробовують і кажуть, що є перспективи перенесення виробництва. Є, крім цього, ще якісь приклади, кейси?
Звичайно, ви вже згадували і безпілотні літальні апарати. Більше того, зараз активно впроваджується механізм офсетних договорів, коли країна, у якої наша держава закуповує значну частину озброєння військової техніки, має забезпечити локалізацію цього виробництва на території України. Забезпечити виконання офсетних зобов'язань щодо України по реалізації тих чи інших проєктів. Тому ми активно працюємо над тим, щоб навіть такі види озброєння, як дана, про яку ви згадували, могли мати локалізацію на наших підприємствах «Укроборонпрому» в Україні. Так, ви згадували, крім безпілотних літальних апаратів, ще й проєкт по будівництву корветів. Моя так. позиція дуже проста, що ці корвети ми маємо спільно будувати з Туреччиною, але на території України. У нас є підприємство «Миколаївський суднобудівний завод», є інші суднобудівні підприємства і в Миколаєві, і в Херсоні. Тому я переконаний, що ми можемо і маємо разом з турками рухатись в напрямку того, щоб забезпечувати реалізацію цих проєктів для Збройних сил України в Україні. Ці ж суднобудівні заводи, до чого я вів, можуть виконати британський меморандум по побудові катерів? Я переконаний, що так. Хоча сьогодні Миколаївський суднобудівний завод знаходиться в складному фінансово-економічному стані. І сьогодні ми про це будемо говорити з головою Миколаївської ОДА, тому що одразу після Одеси я вирушаю до Миколаєва. І я анонсував вже під час представлення нового керівника підприємства «Зоря-Машпроект», що президент України підтримав ідею створення індустріального парку на базі Миколаївського суднобудівного заводу. Ми разом з Миколаївською обласною державною адміністрацією рухаємось в напрямку створення концепції і подальшого просування цієї концепції на рівні центральних органів виконавчої влади «Укроборонпрому» і Миколаївської ОДА, щоб реалізувати індустріальний парк на території Миколаївського суднобудівного заводу. І сьогодні хочу підкреслити ще раз, що по системі «Укроборонпрому» є позитивна динаміка зменшення заборгованості по зарплаті, і ми активно працюємо над антикризовими планами по тим підприємствам, які багато років, іноді десятиліттями, знаходились в складному стані і, на жаль, втрачали ту потужну міць, яку вони мали колись. Це стосується, в тому числі, Миколаївського суднобудівного заводу. Ми такі плани вже розробили щодо заводу імені Малишева в Харкові, Харківського авіаційного заводу. І Миколаївський суднобудівний завод так само є на порядку денному. Ще одне питання, де багато поглядів різних. Одні кажуть мало, другі багато. ДОЗ-2021, державне оборонне замовлення, пояснюю для наших глядачів. Яке воно, якщо можна, у цифрах? Чи будуть там новітні озброєння? І чи можна казати, що він прогресивніше, ніж 2020? Про ДОЗ відкрито говорити неможливо, тому що це є таємний документ. Я хочу лише підкреслити, що для нас важливим було прийняття цього державного оборонного замовлення, тому що для підприємства «Укроборонпрому» це фактично виробнича програма, тому що головним завданням для державного оборонно-промислового комплексу було, є і завжди буде забезпечення Збройних сил України, тому що Збройні сили України є фундаментом держави, а оборонка є одним зі стовпів цього фундаменту, на якому тримається наша держава. Тому для нас важливо було прийняття цього ДОЗу. Для нас також важливим зараз є використання механізму державних гарантій для додаткових замовлень для наших підприємств. І минулого місяця я провів нараду за участі банківських установ, центральних органів виконавчої влади, в головному офісі «Укроборонпрому» щодо того, як спланувати ті дії, які потрібні з боку уряду, з боку банків, з боку нашої команди, підприємства «Укроборонпрому» для того, щоб ефективно використати ті державні гарантії, які передбачені в бюджеті для проєктів оборонно-промисловому комплексі. І сьогодні ми ведемо активний діалог з «Ексімбанком», з «Укрексімбанком», з іншими банками для того, щоб реалізувати ці проекти. Хочу підкреслити, що, наприклад, будівництво літаків, трьох літаків Ан-178 для Збройних сил України стало можливим саме завдяки програмі державних гарантій. Тому ми активно над цим працюємо і переконані, що ДОЗ
має враховувати всі потужності оборонно-промислового комплексу, які сьогодні є на наших підприємствах. Пане Юрію, я вам дякую за дуже цікаву та змістовну бесіду. Я нагадаю, що нашим гостем був голова Держконцерну «Укроборонпром» Юрій Гусів. Тож цілком слушно побажати вам, телеглядачам, тримати порох сухим, дотримуватися карантину. Бережіть себе, на все добре.